Це священник греко-католицької єпархії у Маріуполі, та з 2014 року йому час від часу доводиться одягати військову форму. Пройшов курси підготовки ведення бойових дій до медичної тактичної медицини, а ще навчання мінної безпеки. Як директор Карітасу у Маріуполі неодноразово доводилося їздити за допомогою небезпечні точки. Розповідає, як змінилася робота благодійного фонду з часу повномасштабного вторгнення Росії. Почався рік у нас нічкою, як у багатьох українців, нічкою 24-го. Лютого і більша частина працівників Карітасу виїхала до Запоріжжя. Виїхали ми чудом, перевдягнувшись, звичайно, знявши з себе все, що можна взагалі вважати воєнним. До себе в машини, звичайно, брали жінок, дітей. І та команда почала акумулювати зразу ресурси для того, щоб можна було надати допомогу маріупольцям, бо ще були якісь надії, що можна буде якісь коридори, щоб можна було проїхати в Маріуполь, надати їм там допомогу. Ну, це швидко розвіялося. Карітас Маріуполя почав працювати в Запоріжжі, Черкасах. Маріупольцям допомагали гуманітарно. Працюють у соціальному та правовому напрямках. Своїм досвідом роботи поділилися на зустрічі Карітаса в Ужгороді. Тут зібралися учасники благодійного фонду з усієї України. Мережа Карітас цей перший рік допоміг 2,9 мільйон людям окремих. Надали близько 4 мільйон послуг допомоги. Ми просто давали людям тепле місце, де вони могли переспати, ми давали їм щось теплого одітися, щось гарячого похарчуватися. А потім та допомога почала трошки мінятися, як люди почали лишатися на різних теренах в Україні. Там вже йшла допомога з продуктовими наборами, з гігієнічними наборами, там почалася праця з дітьми. Президентка Карітас Україна Тетяна Ставнича каже, що пишається своїми колегами. Адже те, що зміг зробити благодійний фонд тільки за час повномасштабного вторгнення Росії, вражає. Владика Ніл розповідає про ту роботу, яку Карітас втілює щодня в Закарпатській області. Треба сказати, що і наш Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії дуже багато і гарно співпрацює з ними. І тому ми є сьогодні в Ужгороді. Ну, дивимося, як нам разом теж йти вперед, як нам разом, як краще працювати, як краще допомагати, щоб справді ті люди, найбільш потребуючі, відчули любов Бога на собі. Протягом кількох днів учасників благодійного фонду в Ужгороді чекає плідна робота. Ми будемо через лекторів отримувати певні настанови нашого розвитку, де ми будемо мати змогу обмінюватися досвідом один з одним. І, власне, я думаю, ці напрацювання, ці розмови сприяють для того, щоб люди отримували якісну допомогу. Спільно духовнослужителі помолилися і за мир в Україні. Вірять, що своєю працею зможуть наблизити довгоочікувану перемогу України.